Миколаївській обласній науковій бібліотеці відбулась презентація видання «Переправа братів Васильєвих». До десятки найбільших забруднювачів країни потрапив Миколаїв-водоканал. Про це та інше далі докладніше. Вітаю вас, телевізійні новини Миколаївщини в ефірі. В студії Валентина Гурова. Минулого тижня правоохоронцями Миколаївської прокуратури вжито заходів щодо протидії злочинності на території області. Так, під процесуальним керівництвом прокурорів розкрито 145 злочинів, з яких 25 тяжкі. Первомайська місцева прокуратура Миколаївської області розкрито 45 кримінальних злочинів, а також Миколаївській місцевій прокуратурі номер 2 розкрито 36 кримінальних правопорушень. За результатами попереднього розслідування в суд направлено 175 обвинувальних актів, з яких 148 по тяжким злочинам. На цьому напрямку спрацювали прокурори Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області та Миколаївської місцевої прокуратури номер 2 під процесуальним керівництвом, з яких завершено 37 і 43 кримінальних провадження відповідно. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулась презентація книги братів Васильєвих «Переправа». Наша книга посвящена нашій малій родині, це город Первомайськ. Наша книга присвячена нашій малій батьківщині. Це місто Первомайськ, який розкинувся на березі трьох мальовничих річок – Синюхи, Південного Бугу та Годеми. Це наша мала батьківщина. І книга присвячена історії цього міста, а також того, як приватна історія, історія однієї родини вписується в історію краю. До книги увійшли історії різних родин та кілька історій саме про родину Андрія Васильєва та його брата Віктора. Порой це розповіді тяжкі, тому що 20-те віку. Часом це розповіді важкі, тому що 20-те століття дуже важке, і про 20-те століття було найскладніше писати, тому що ще не склалося розуміння того, як до цього ставитися. Це вік звершень, вік трагедій. Було писати найважче, але ми постаралися тему розкрити. Робота над книгою тривала майже 10 років. Віктор Васильєв каже, допомагав брату та займався переважно пошуковою роботою. Я розшукував аборигенів, які можуть щось розповісти про історичні події. Я відшукував людей, які мають незвичайну інтересну долю і здатні про неї розповісти, а також відомості про збережені якісь історичні споруди, події, які в нашому краї ще існують, їх можна розшукати. Бо я працюю з людьми, і в мене було в повсякденній моїй праці можливості отримувати свідчення сам на сам від людей. На презентацію прийшла родина авторів книги. У нас є традиція робити такі зйомки, фотозйомки родинні. У нас є традиція зберігати, у нас є традиція розповідати якісь важливі моменти. Ну і мій батько дуже любить розповідати нам і приділяти час, щоб ми розглядали якісь архівні документи, спогади якісь. У книзі є історичний екскурс Первомайщиною, починаючи з 17-го сторіччя, родинні історії та розповіді про експедиції. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Мінприроди підготувала рейтинг топ-100 найбільших підприємств-забруднювачів за підсумками 2017-го, сформований на підставі даних офіційної статистики, яка склалась за результатами поданої суб'єктами господарювання звітності про обсяги скидів, викидів та утворення відходів. Про це повідомляється на сайті Мінприроди. За результатами проведеного аналізу сформовано новий умовний перелік сотні основних забруднювачів за трьома категоріями. Скиди забруднених стічних вод – 33 підприємства, викиди в атмосферне повітря – 33 підприємства та утворення відходів – 34 підприємства. Дві третини підприємств, що увійшли до рейтингу ТОП-100, локалізовані на території чотирьох областей – Дніпропетровська – 30, Донецька – 22, Запорізька – 9, Луганська – 6. Миколаївська область відзначилась в категорії скидів забруднювачів стічних вод. Комунальне підприємство Миколаївської міської ради «Миколаївводоканал» став сьомим у рейтингу 10 найбільших забруднювачів. І це була остання інформація в цьому випуску. Ми побачимось вже о 8:30. Наразі передаю слово у студію «Нового дня» своїй колезі Олені Клепі.